Шановні друзі, вітаю всіх, хто разом з нами, всіх, хто ще не долучився до перегляду цього відео. Дякуємо вам за це. Мене звати Юрій Бібік, зі мною генерал Сергій Кривонос, якого я радий привітати і сказати йому слава Україні. Радий бачити. Героям слава, вітаю всіх, доброго вечора. Дякую, що ви з нами. Пане Сергію, звичайно, топ-тема дня сьогоднішнього – це план перемоги, який представив Володимир Зеленський в стінах українського парламенту у Верховній Раді України. І от, що він передбачає. Дуже коротко для наших глядачів. Запрошення до НАТО, зміцнення оборони, посилення ППО, спільне з партнерами збиття російської авіації, розміщення комплексного неядерного пакету стримування, який захистить від агресії Російської Федерації, розвиток стратегічно-економічного потенціалу України і посилення санкцій проти Росії. Після закінчення війни українські військові зможуть застосувати свій досвід для зміцнення оборони НАТО у Європі. Є секретні пункти, про які президент, звичайно, не повідомив, але пан Михайло Подоляк сказав про те, що в цих секретних пунктах міститься інформація про удари по території Російської Федерації. Власне, секрету в цьому жодного немає. Можливо, ще якась інформація, напевно. Окей. Але в цілому, які у вас враження від цього плану перемоги? Що думаєте? Я думаю, що це процес заради процесу. Я не бачу більш конкретних дій. План загальний. І абсолютно мені не зрозуміло, яким чином буде відпрацьовуватися питання щодо підняття рівня боєздатності країни, в першу чергу виконання мобілізаційного плану, який не виконаний. Це перше. Друге, яким чином буде здійснюватися підготовка населення України? Друге. Третє, територія України, яким чином буде посилюватися? Ну і найголовніше, економіка України. Взагалі не зрозуміло, яким чином, якщо протягом 2,5 попередніх років не було опрацьовано мобілізаційний план, і кожне підприємство України не отримало завдання по випуску військової продукції для забезпечення потреб Збройних сил, то далі як? Ми не виконуємо існуючі документи, що стосуються законів, які прийняті Верховною Радою і затверджені президентом, і вигадуємо якісь наступні документи, наступні, це взагалі просто документ, ніякої законної сили він не має, і ні до чого не зобов'язує. Для чого це? Рух заради руху, я не бачу стратегії розвитку України в сторону перемоги. Відповідно цього плану. Розумію. Щодо того, як це може бути сприйнято союзниками. От дивіться, президент представив план, а до цього ми знаємо, що він безпосередньо цей план представляв фейс-ту-фейс, конкретно, персонально і Байдену, і Харрісу, і Трампу, і європейським лідерам, і так далі. І от сьогодні він публічно представляє цей план, і в частині НАТО і в частині далекобою Білий Дім повідомляє наступне. Перше. Підходи США до обмеження на використання Києвом далекобійних озброєнь для атак вглиб Росії не змінилися і не зміняться. Друге. Ситуація на даний момент не сприяє запрошенню України до НАТО, заявила постпред США при Альянсі. Це означає ні від Сполучених Штатів на план Зеленського? Чи як це сприймати? На даному етапі це визначає, що американці просто не роблять ніяких зайвих рухів абсолютно напередодні ще більше президентських перегонів. Тому жоден з президентів не ризикував би хоча б за того, щоб забезпечити можливу перемогу кандидата від власної партії. Тому ніхто нічого вам зараз не відповість. Це по-перше. По-друге, яким чином здійснюється буде найголовніше питання? Територіальні претензії. У нас є відкритий конфлікт, війна, ми ж не визнаємо цю війну, у нас конфлікт і у нас воєнний стан. Ми самі не визнаємо війну. І наступне питання, територіальні претензії. Він до якого кордону? 91-го року? Чи до 1918 року, значно в більших масштабах, як це ми пішли на Курщині, і це можна розглядати таким чином. Тому питання стоїть відкрите. Але це не значить ні. Питання треба більш чітко, без загальних оцих фраз ні про що. Нам всі винні, ми нікому нічого не винні, і всі нам не мусимо працювати. Якщо ви хочете це питання розмовляти, то будь ласка, конкретизуйте, аби у союзників не було двоякого або трояка, або ще якогось там прочитання цього плану. Ви знаєте, от я ще не процитував Білий Дім, які сказали своє умовне ні по далекобою і по НАТО, запрошенню до НАТО. Але з'являються для мене доволі такі неочікувані, я б сказав би, новини.
Перше, сьогодні, як ми знаємо, Сирський говорив зі своїм колегою з Великої Британії, і в рамках цієї телефонної розмови, вже, вірніше, постфактум, Сирський натякнув, що Великобританія може там надати право використовувати їхню далекобійну зброю по території Росії. Перше. А друге, я не повірив, коли про це побачив, прем'єр-міністр Словаччини Фіцо. Він каже, що ймовірність завершення війни в Україні в короткий термін є дуже високою. Я очікую, що завтра можна буде на щось натякнути, бо раптово з'являється тема запрошення України до НАТО. Дивіться, першу заяву як читати, що Storm Shadow і Скальп ми зможемо бити по території Росії? Перше питання. А друге, Фіцо про НАТО – це сарказм, це іронія, чи це тролінг? Або, може, дійсно він так вважає? Ну, як це? Ну, по-перше, заяви і реалії – це зовсім інші речі. Знаєте, як меморандум про намери не визначає меморандум про дії. Так само і тут. Фіцо може перевіряти реакцію суспільства, аби потім сказати, бачите, половина проти, половина за. Ми не знаємо, як визначитися. Також. Ну і з урахуванням достатньо проросійської позиції цього пана, разом з його командою, то в мене багато запитань, що за ніч назріло прозріння, не впевнений, чесно скажу. Не впевнений, бо там все за російські гроші побудовано, що стосується політичної кар'єри, його політичної партії. Тому він чітко буде відпрацьовувати, скажімо так, певні моменти на користь тих хазяїнів, якого в нього вкладено гроші. Знову ж таки, буду до вас звертатися за роз'ясненнями, тому що от реально є пункти, в яких є певне неспівпадіння, от ви розповідаєте, чому так. І є ще один, він стосується того, про що вчора президент сказав і сьогодні. Вчора він сказав, що за даними розвідки, Північна Корея допомагає не лише зброєю, але й людьми. Сьогодні в рамках парламенту звернення він сказав про те, що Україна воює з трьома державами – Росією, Іраном та КНДР. І от ЗМІ вже почали писати, що Росія готує північнокорейських солдатів на Далекому Сході в кількості 10 тисяч. Але дивіться, після цього з'являється там два повідомлення. Перше – від Сполучених Штатів, де в Білому домі висловлюють стурбованість можливою участю військ КНДР у війні проти України. І друге – від Альянсу НАТО, там де кажуть, що ми не бачимо пересування військ. Я не розумію, що відбувається. Є ці війська Північної Кореї, чи їх немає? Скажіть, а яка нам різниця? Є ці війська чи ні? 10 тисяч чоловік – це не така вже велика цифра в масштабах російсько-українського фронту. І вони суто тако в політичному певному моменті можуть щось зобразити. Але щоб 10 тисяч кинути навіть на окрему якусь ділянку, я не знаю, там охорона Кримського півострова. Так, це одне. По-друге, кацапи ж не такі дурні, як нам казали в 22-му році. Там же вони також моніторять ситуацію, і їхні психологи також працюють. І якщо навіть вони почали працювати з північно-корейськими вояками, вони чисто розуміють, що прикладів, коли представники Північної Кореї достатньо швидко тікають на Захід, використовуючи будь-які можливості, більше, ніж достатньо. А тут Україна, шикарний клімат. В полоні значно краще кормлять, ніж в Кореї. Ну вони ж бачать, як почувають себе військові російські полонені в наших таборах. Ну жрачка там по повній програмі, як кажуть, ну супер. В Кореї про таке не мріють. Хто там в полон? Я. Хто ще в полон? Я. Тому, ну, навіть вважаючи ту ідеологію, яка є, так? Я б не був такий оптимістичний і не перелякався. 10 тисяч для нас абсолютно ніякої не зроблять такої переваги на користь ворога. І 600 тисяч закопали в українську землю. Ну, ще 10 тисяч закопаємо, вже яких безпосередньо, ще якщо припруться до нас. Тому welcome to hell, як кажуть американці. Але ви праві на 100%. Я з вами тут не можу не погодитись, тому що по двом компонентам. Перше, це 10 тисяч погоди не зроблять. Друге, те, що реально їй буде набагато комфортніше в полоні, тому що вони там мох їдять. А тут сорі, да? Плюс до всього, свобода, що хочу, то і роблю, можу взагалі там звалити з позиції. Але окей, менше з тим. Якщо все одно ця інформація підтвердиться, пане Сергію, як думаєте, як має відреагувати Захід? Тому що після там заяви президента про наявність північних корейців в Україні, почали говорити, що ми маємо скликати Раду безпеки ООН, ми маємо звернутися до НАТО, щоб вони сюди відправили війська на противагу тому, що союзник нашого ворога допомагає Росії. Да?
Як нам НАТО буде в цьому сенсі допомагати? Тобто, чи варто, простіше кажучи, очікувати війська НАТО тут, якщо корейці зайдуть в Україну? Ну, НАТО грає свою гру, якщо вони до цього не представили свої війська. Але в певних моментах є розгляди можливості застосування військ НАТО для виконання певних завдань не на лінії бойового зіткнення. Я що на увазі маю, в першу чергу, це підрозділи протиповітряної оборони було б достатньо непогано. Це було б і на користь військовикам НАТО, які б отримали реальний досвід в боротьбі з повітряними цілями з боку Російської Федерації. А що стосується інших заяв, ну, для нас було б, мабуть, найкраще, якби американські відповідно ленд-лінзу, якби ми не хоч написали взагалі заяву, американці так кажуть, жодної заяви по ленд-лінзу не було, ми готові. Ми готові надавати все, що ви забажаєте, за гроші, будь-в яких масштабах. То по ленд-лінзу, ну, давайте візьмемо в оренду хоча б на 2 тижні 5 ракетних есмінців типу Air Liberk. З крилатими ракетами типу Tomahawk на борту. 5. З двойним боєкомплектом і за 2 тижні просто зітрем певні стратегічні об'єкти, які достатньо серйозно впливають на спроможність Росії добувати нафту, газ, постачати її, підприємства, які виробляють, хімічні підприємства, які виробляють пороха, вибухівку, склади, мости, от і все. І достатньо швидко тоді війна закінчиться. А наразі, коли Захід закриває очі на потужну торговлю по всьому світу, нафтою, газом, вугіллям та й багатьма такими складовими корисних копалин по всьому світу. І коли Росія тільки на продажу нафти через треті країни заробляє на добу 185 мільйонів доларів, то це достатньо так запитання. Коли закупає і Британія, і Сполучені Штати, і Німеччина, і величезна кількість країн роблять вигляд, що це не ми, це випадково, це якесь інше. 1800 кораблів танкерів, які таскають російську нафту по всьому світу. І всі спецслужби світу про це знають. Українські спецслужби чомусь про це мовчать, не доповідають президент. Якби президент сказав, панове, от що стосується санкцій, а давайте зробимо так, ви перестанете покупати нафту в таких масштабах, бо ви покупаєте нафту на мільярди, а нам допомагаєте на мільйони. Якось некоректно. А якби навпаки? От дивіться. Плануємо бюджет Росії на наступний рік 94 мільярди, практично 95 мільярдів. І це означає, що 275 мільйонів доларів буде витрачати щодоби росіянами на війну. 275. Якщо вони 180 уже повертають, то залишається ще там близько 90. Так давайте позбавимо можливості йти 90 десь знайти. Ми мусимо приводити фінансові спроможності Росії до нуля. Тоді війна буде значно краще, бо вже давно треба було зрозуміти, якщо люди, які там керують певними процесами в нашому керівництві, не маючи ні досвіду на посадах, не маючи знань елементарних, що стосуються розвідки і військової економіки, вже б зрозуміли, що війна – це не особиста хоробрість сотень тисяч військовиків. Війна – це навчення цих військовиків, забезпечення цих військів потрібною кількістю зброї, боєприпасів, іншого спорядження за рахунок працюючої економіки. І якщо ми будемо підпилювати щоденно хоча б по одному заводу, хоча б по одному нафтопроводу Росії, то їхня спроможність буде значно менша. Вони не будуть заробляти гроші, не будуть мати спроможності платити за цю війну. Невже це не зрозуміло? А у нас все зводиться мобілізація так само в спрощеному вигляді, як подається нашими політичними керівниками. Це завдання військових, і це військові мусять робити. А якщо справді відкриваємо закон про мобілізацію, то закон про мобілізацію – це не про військових, це про економіку, про владу, про органи і установи і про забезпечення потреб військових, а не військовими. Розумієте? Певні люди, у нас так виходить, президент дивиться на шклянку з водою і каже, що вона наполовину повна, а військові, дивлячись на неї, думають, та ні, вона ж наполовину пуста. А між тим проблема існує одна – виконання закону про мобілізацію.
зустріч лідерів країн в форматі Рамштайн, яку відклали через ураган Мілтон, зможуть зрештою реалізувати. Вона буде наступного місяця. Про це заявила спікер Білого Дому Карін Жан-П'єр. Буде прорив на цій зустрічі в Рамштайн, який зрештою відбудеться? А чому ви вирішили, що його відмінили за ураган? От я спеціально сказали. В той же день, хто сказав? Українські засоби масової інформації? Я перезвонив в той же день в Майамі і спитав, ну що там у вас? Говорю, повна, говорю, срака? Я кажу, ні, більш-менш нормально, бувало значно гірше. Говорю, так і от за урагану відмінили Рамштайн. Вони кажуть, ну тоді б такі Рамштайни мусило відміняти постійно. Тому це нам так знайшли привід про відміну Рамштайна. І ми це свято віримо. Читайте західну пресу, можливо, по-іншому як буде. Для нас Рамштайн важливий, але, ще раз кажу, знов-таки Рамштайн зводиться «дайте нам». А чому президенту не проводити власний Рамштайн всередині країни і сказати «давайте зробимо це». От Рамштайн для нас – це виконання мобілізаційного плану. І кожне підприємство – ось вам частка, ось вам частка, ось вам частка, починайте працювати. Ось вам буде грошове забезпечення. Ну, невже не зрозуміло, що ми так будемо постійно циганити? Але час шари, як кажуть, уже давно закінчився. І виростає дві спроможності. Перша спроможність, якщо щось просити, то це за гроші. І питання, де наша заявка на здійснення закону про ленд-лінз. За гроші нас завалять будь-яким майном, спорядженнями зброї і розповіді про те, що ми, це не популярно, бо наші діти будуть за це платити. Брехня! Будуть за це платити і наші діти, і наші онуки, і правнуки. Як це було з тої самої Британії. Давайте реально дивіться на речі. В 20-30-х роках минулого сторіччя британський уряд абсолютно забив гвіздок, що стосується боєздатності країни, і не займався цим питанням. Німці підкачали м'язи, достатньо швидко нарощили свої зусилля і почали війну в 39-му році, а в 40-му вже безпосередньо стали бомбити Британію і готуватися до її захоплення. І тільки завдяки в правильній роботі уряду під керівництвом Черчилля і народу Англії вони відстояли, не допустили. В першу чергу Черчилль, зрозумівши, що із-за того провалу, про який він постійно попереджував попередні уряди, що давайте все ж таки звернемо увагу на Німеччину і озброєння, він попросив 50 есмінців в Америці за гроші. І сказав, ми будемо платити. Так от, в сумі кількість майна, яке отримала Британія з 40-го по 45-й рік, вона просто страшенна. Там не один мільярд доларів. По тим масштабам це зараз трильйони. Між тим, Британія з 45-го року стала виплачувати борги Сполученим Штатам. Американці жодного пенні не простили. Китаю простили, Радянському Союзу простили, Британії не простили. Остання виплата була в 2008 році. Тобто це значить, платили вже внуки, а можливо вже і правнуки. Нічого, Британія існує країна, вони вижили, вони стали здорові, вони визнали, що вони допустили помилки, і вони безпосередньо виплатили. Нам треба визнати, що попередні керівники нашої країни, починаючи від першого президента до цього крайнього, абсолютно нічого не робили по підняттю рівня обороноздатності країни. З тим потенціалом, який ми отримали в 91-му році по кількості і якості озброєння, і що ми мали на 14-й, а потім вже на 22-й рік. Тому це помилка народу, який свято вірив, що якісь дяді, чарівники зроблять для них чудо, нічого не треба буде робити і все буде круто. І ми обирали постійно тих, хто нам брехав, і ми свято як дурні вірили в те, що вони що за нас зроблять. Ми глибоко помилялися, бо ми цього хотіли, ми свято в це вірили. Так це помилка, яку треба визнавати. За цю помилку ми платимо зараз втрати території. Ми платимо сотнями тисяч убитих і мільйонами ті, що виїхали. І ми мусимо зрозуміти і самим собі зізнатися, що раз така помилка була допущена, дайте нам в потрібну кількість зброї, ми будемо і далі боротися за нашу перемогу, за нашу свободу, за нашу незалежність. А потім ми будемо підіймати економіку і платити ці борги. І це нормально. Британія відмовилась від самих від карточної системи аж в 55-му році. Ну, з 40-го по 55-й жоден з них з голоду в Британії не помер. Але зайвого не було.
У нас зайвого достатньо велика кількість, і ми витрачаємо на більше грошей на це, щоб привезти, потім, щоб це утилізувати, і потім, щоб це взагалі знищити. Потрібен був такий мінімум, який би забезпечив нам сите і спокійне існування, і плюс спокійне існування в разі, що ми переможемо. Нам дадуть потрібну кількість зброї, якщо ми беремо на себе зобов'язання платити. А у нас є і чим платити, і як платити. Бо коли 30 років наші олігархи пиляли наше багатство, наші надри, наші землі, як собі хотіли, і ми мовчали, а вони ніц не вложили в нашу національну безпеку, вони проводять величезну кількість форумів ні про що і ні про що, замість того, щоб кожен з них мав би якусь бригаду на утриманні і ту бригаду вкладав би гроші, танки, БМП, БТРи, гелікоптери, літаки. Ну, представляєте, наприклад, там авіаційний полк імені Тарути, там, танковий корпус імені Ріната Ахметова. Круто звучить? І це не армії, це просто вони за рахунок того, що народ дозволив їм збагатіти за рахунок ресурсів народу, мали повне право, мали б совість це зробити. Але вони не зроблять. Тому ми мусимо визнавати власні помилки і просити реалізації ленд-лінза і платити за цей ленд-лінз, якщо ми хочемо перемогти. Тоді нам дадуть і томагавки, і будь-що, коли ми чітко визначимо, що ми будемо платити. Наступне, повторюсь, можливо, в попередніх колись ми про це говорили, ну от, гроші є. Українське суспільство, гроші є. Але нема довіри між українським суспільством і керівництвом країни. Бо коли за перший квартал цього року українці закупили готівки в інвалюті в доларах на суму 3 мільярди 200 мільйонів, то це практично 120 F-16 п'ятого покоління. Ми зараз тут на 20 літаємо першого покоління. Знаєте, це як все одно, що ми тут на запорожцях таких перероблених їздимо на Формулі-1. А тут нам дають Феррарі. Будь ласка, вперед. І таких прикладів більше, ніж достатньо. У нас запасу потенціалу всередині країни більше, ніж достатньо. Вчора спілкуюсь з хлопцем, молодим хлопцем. Він каже, я розумію, що мені треба йти в армію, я хочу піти в армію, і я хочу йти воювати. Скажіть мені, пане генерал, одне питання. Чи всі молоді люди мусять йти воювати? Я йому сказав, воювати не всі, але всі мусять бути готовим до того, підготовлений і морально, і фізично, і технічно, щоб вміти воювати. Скажіть, будь ласка, держава займається підготовкою молоді до служби в армії? Можливої служби в армії? Я не бачу. Я не бачу сотні тисяч операторів дронів, які тренувались би у нас тут всередині країни. Я не бачу сотень або тисяч операторів наземних дронів, які працювали з цим. У нас величезний потенціал. Простий ще один приклад. Один снаряд калібра 155 зараз практично стоїть до 5 тисяч доларів. Це велика сума. На початок не тисяча, а зараз вже 5. Один і дрон з дальністю польоту там 50-70 кілометрів і вагою вибухівки 20 кілограмів, що по своєму еквіваленту не менше цього снаряда, стоїть 6 тисяч доларів українського виробництва. Тепер дивіться, російська гармата калібра 152 або 203 мм, яка знаходиться на дальності там 20, 18, 20, 22 кілометри від переднього краю, бо десятку ми закриваємо дронами і знищуємо все, так само, як і вони. Тому вони гармати відтягнули, але за рахунок своєї дальності гармати все одно системно можуть змішувати з землею наших вояків. Найстрашніше, коли починають працювати по взводному опорному пункту там 5, 6, 7 гармат, і вони там протягом півдня те, що було під назвою позиція, роблять просто дикий фарш з людських кісток і землі. Ми нічого не можемо зробити в своїй більшості, бо артилерію ми не можемо підтягувати ближче, бо їх нищать російські дрони. Але ми можемо тоді при випуску потрібної кількості дронів з такою вагою і з такою дальністю значно ефективніше, бо для того, щоб знищити одну гармату, одного снаряду калібра 155 не буде достатньо. Навіть не буде 10 достатньо. Хіба що високоточний боєприпас, але ще треба розуміти, яка його ціна. А от використовуючи дрони 6 тисяч доларів за одиницю, і якщо навіть на кожну гармату російську ми витратимо 3 таких дрони, але 100% знищимо, це коефіцієнт корисної дії буде просто сумасшедший, просто божевільний.
Невже це не можна посчитати? Розвідка наша на фронті має величезну кількість результатів координат російських гармат, але достати до них не може. Камбріги, відповідно, що засоби вогневого враження, так ударів нема, вони навіть і не зацікавлені в розвідці на 50 кілометрів глибиною, бо він знає, що засобів ураження нема. Так давайте піднімати рівень своїх спроможностей, що стосується глибини ведення розвідки і що стосується глибини ураження. І це величезна кількість врятованих українських життів, бо коли ми почнемо знищувати тисячами ці гармати, да, а якщо таких дронів буде достатньо, і ми одночасно, про те, що я казав, що в 22-му році, тактика роїв джоліних, коли таких на різних ділянках дронів підніметься не одна тисяча, і одночасно, плюс-мінус, протягом години несуть удари по російським гарматам, Росія не зможе підтримувати власну піхоту і старати нашу піхоту. І це буде значно економічніше в десятки разів, ніж ми там просимо ті ж самі снаряди. У нас є власні ресурси, але треба правильно організувати їх підготовку, їх випуск. Але тут іще ж треба зрозуміти, що сам по собі дрон – це ніщо. Це купа пластику, мотор, там авіоніка і не більше ніж. І вибухівка. Що потрібен ще грамотний толковий навчений оператор. І у цього оператора мусить бути грамотна і толкова апаратура, яка б керувала цим дроном. Що це цілий комплекс, це не просто так. Так от нам ще завдання знайти гроші, а в нас вони є, ми ж з вами це обговорювали, на ту кількість потрібних дронів, апаратури до неї і навчання цих людей. Все лежить на поверхні. Кому ще і як робити? Ми ж створили окремий рід військ, безпілотних систем. Так от завдання для них. Розумієте? А у нас за рахунок того, що дронами займається величезна кількість силових структур, і не зрозуміло, за які дурні гроші вони їх закупають, реально за дурні гроші, то ми розуміємо, що ціна значно завищена від того, що можна робити. То хто ще наживається на цьому? Тому ще раз кажу, в Україні достатньо ресурсів, достатньо людей, які можуть виробляти цю техніку, достатньо мізок, які знайдуть ворожі цілі, і достатньо вмілих рук і мізків, які наведуть ці дрони по російським гарматам та іншим об'єктам. Ну невже це важко зрозуміти? Невже неможливо організувати прості речі, які для мене, як для військового з певним досвідом служби більше ніж 30 років в розвідці, абсолютно зрозумілі? А ми розповідаємо, дайте снаряди, дайте те, дайте танки. На даному етапі, можливо, б трошки зупинились з танками. Вони важливі, вони потрібні. Але треба розуміти, що будь-який танк за 12, за 15 мільйонів доларів буде спалений російськими FPV-дронами достатньо швидко. І ці дрони обійдуться максимально в загальній кількості в 5 тисяч доларів і в мільйони танк. Тому, якщо вони б'ють нас, то ми мусимо бити такими ж підходами. Вони достатньо швидко навчилися на всіх наших позитивних прикладах. А ми чомусь досі довго гальмуємо і не можемо розкачатися. Ми знаходимо якісь обставини, ми придумуємо якісь нові структури, ми займаємось будь-якими процесами. Ну, наприклад, там, візьмемо ті самі сили спеціальних операцій, які в свій час я створював для цієї країни разом з потужними людьми, які робили до мене, зі мною, і розвалювали після того, як нас звідти прибрали. Коли славнозвісний рихопору, на який покладались величезні надії, і в 22-му році туди прийшли сотні, десятки тисяч людей. Влада потім швидко, коли такий криз пройшов, ці батальйони переформувала і відправила величезну кількість в Бахмут, і не всі звідти повернулися. І вже за величезну кількість часу, що пройшло 2,5 роки, у нас всі процеси тільки в оргштатних структурах, замість того, щоб займатися реальними роботами. Переход на нові штати – це ні про що. Це убиває будь-який військовий організм, тому що люди не знають, що буде завтра. У людей вилучають майно, здають, бо нові штати. Люди нічого не діють, бо вони не знають, будуть вони служити чи не будуть. І таких прикладів по іншим силовим структурам. То, можливо, все-таки ж треба зупинитися і не робити процес заради процесу, а зайнятися реальними корисними справами. Ще раз кажу, потенціал в країні, що стосується навчених, мотивованих людей більш не достатньо. Але чомусь наша влада, я не знаю, там у нас певні менеджери в команді президента, мабуть, начиталися Кіма Філбі, який розповідав, як він завалив
британську розвідку непотрібною паперовою роботою, і вони були паралізовані написанням непотрібних документів. Поспілкуйтесь, будь нашими якими штабними офіцерами різного рівня, і вони скажуть, уже завалили цими папірцями, задовбали. На чию користь це йде? Тільки на користь чого? На користь ворога. У нас навчально-тренувальний центр Львівської академії, величезна кількість людей, більше ніж 1500, а випускають людей, не буду називати, але скажу так, в 7 разів менше. Я думаю, з арифметикою всіх-всіх добре. Коли мене навчали і коли я навчав, я знав, що на одного викладача або на одного інструктора 7 чоловік. А тут навпаки, на одного навчаємо, 7 сидять на горбі. З такими коефіцієнтами корисної дії ми не зробимо. Там генерал з 4-го року сидить, пережив всіх президентів, бо всім президентам заносив чемодани з грошима. І всіх він задовольняв. Але коефіцієнт корисної дії від цієї академії з цим підходом абсолютно ніякий. Я вже не кажу про те, що величезна кількість проблем, які є в Збройних силах, це провали в вихованні курсантів, які зараз вже є полковниками, бригадними генералами. Бо у Львівській академії сухопутних військ достатньо часто певних курсантів, певні керівники привчали до того, що за все в житті треба платити. З Кімом Філбі прекрасний приклад, зокрема, прекрасно проведена паралель, знаменита кембриджська п'ятірка. Я в двох словах лише в якості ремарки додам, що поки ми з вами спілкувались, з'явилася інформація про те, що Сполучені Штати Америки виділяють новий пакет військової допомоги на 425 мільйонів доларів, до якого увійшли нові системи протиповітряної оборони і далекобійне озброєння, написав президент. І про це ж повідомили у Білому домі. Також Зеленський і Байден провели телефонну розмову, і в рамках якої стало відомо про те, що майбутнє засідання Рамштайн відбудеться, я так розумію, в форматі онлайн засідання. Ну, ось такі новини. Якщо є бажання, прокоментуйте, якщо ні, хочу з останнім запитанням звернутися. Да, будь ласка. Хочу все ж таки додати. Знов таки ж про далекобійну зброю. Треба зрозуміти, що кількість об'єктів, які вимагають ураження цієї далекобійної зброї на території Росії, враховується з тисячами. Або, скажімо, більше, ніж півтисячі, а то значно більше. Нам не дадуть півтисячі ракет на цьому етапі. Ви розумієте? Ми будемо надривати російського ведмедя в певних шматках, відривати шматки, але від того він не хрупне, він не заслабіє. Тут питання стоїть про одночасно. Мало того, він достатньо швидко, як показує досвід, знаходить протидії будь-яким ракетам, які нам дають. Уже через 3 місяці ці ракети неефективні. Вони використовують зміну тактики, вони використовують зміну місця знаходження. Якщо об'єкти стаціонарні, то вони намагаються посилити там ППО або рознести цей об'єкт по площинам. Тому бити треба тоді, коли тебе не чекають, і туди, де не чекають. Тоді буде цей ефект. А коли тобі дали 100 ракет, ну так, да, супер, класно. Але воно не дасть того ефекту. Не будуйте в собі голові вундервафель, це чудо-зброя, яка все зразу вирішить. Чудо-зброя – це український народ, який показав, що в лютому 22-го року він спроможний незалежності від бажань наших керівників підписати капітуляцію, як про це заявляли наші західні партнери. Ми розуміємо, що уряд підпише капітуляцію. Українці показали велику дулю, взяли дрини, почали валити кацапів. Тому ще раз кажу, у нас величезний потенціал, який всередині країни, і в тому числі і на рівні тактики, на рівні оперативного мистецтва і на рівні стратегії. Плюс у нас ще нормальна достатня економіка, у нас достатньо грошей. У нас нема співпраці між народом і владою. Оце найголовніше. Дуже вам дякую за цей ефір, пане Сергію. Спасибі, що завжди час знаходите. І дякую в особливості за професіоналізм. Це було дуже круто і дуже цікаво. Бережіть себе, до зустрічі. Дякую вам.